Вчора вимкнули світло і 2 години не було інтернету. Поспілкувався з батьками, виявилось такі приємні люди. Діма, звичайно, жартує. Але й справді, мені здається, що на інтернет ми тратимо набагато більше часу, ніж це потрібно. Так, ніби зайшов знайти потрібну інформацію, а тут прикольні відоси на ютубі. І вже не помітив, як 5 годин дивишся відео про те, як змайструвати хату в лісі. Переїжджаєш? Не зрозумів. Ну, ти ж кажеш, в хату в лісі змайструвати, як зробити. Та яке там, приїжджаємо ми на 5-ту сходинку хіт-параду з кліпом Арсена Мірзояна «Не Магеллан». За 6 миль Читагон. Це останній порт нашого судна. Люди і впираються в груди, тісно їм вочевидь, і помножені часом бути змушені разом до екстазу і до сказу кораблі й острови. Вночі злодії проникли в квартиру до Віталія Кличка і винесли все. Побої, біль, страх, приниження. Оце в тебе позитивчик. У мене є краща інформація. Амадор Лопес відзняв іспансько-український кліп, який дуже схожий за звучанням на Деспасіто. А на Деспасіто, я так розумію, ти знаєшся, так? Зараз мова не про мене, а про Амадора і його запальний хіт. Який ви побачите на 4-й сходинці чарту «На всі 100».
esta canción es latina. Internacional con el rumbero. Mami, yo quiero tu amor, tu amor, tu amor. Dame un beso, por favor, por favor. Mi chica bella. Mami, yo quiero tu amor, tu amor, tu amor. Dame un beso, por favor, mi chica bella. Так бісить, коли ти ходиш по студії в одних штанях. Улян, я пробував вдвох, дуже спекотно. Знаєш, а якби Сендер у своєму новому кліпі був взагалі без штанів, то це все одно б не позбавило його третьої сходинки. Без штанів це ще півбіди. Головне, щоб не в колготках. Я думаю, що поки вистачить із нас з Янджі. Точно, тепер я знаю, про що точно кліп Сендера так буде лучше. Тут я з ним погоджуюсь на всі 100. Третє місце. Силуэты линии
Хочу на паті, так давно не була. Ну то йдемо, ти легенька, нести тебе буде неважко. Діма, я ж не п'ю, я тільки співаю на паті, а це ще крутіше. І з цим я згоден. Коли ти на сцені, то відчуття не передати словами, бо це така ейфорія. Я думаю, що зараз люди, які не виступають на сцені, теж захотіли такі відчуття. Ну то влаштуємо їм. Тим паче, що зараз на другій сходинці ділема зі своїм паті. Готуйтесь, буде спекотно. Ще пак, стільки рухів. Дилемма. Я не хочу спати, і знов не хочу спати, і край. Хочу танців, ага. Хочу танців. Серце просить паті, on the dance floor, everybody, давай. Прокидайся, ага. Прокидайся. Хочу паті танців та напоїв у склянці міцних. Всіх-всіх, я їх вип'ю всі. Потім до вечора кохатись, так ніби наплювати на всіх. Є тільки ми. Ми молоді, наше серце пала. Yeah! Усі на паті, знов місця нема. Yeah! Ти руки вгору, давай підіймай і відсувай. Б'ється серце. Бом, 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 бом. На паті, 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 паті. На паті, паті, паті. Бом, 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 бом. На паті, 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 паті. На паті, паті, паті. Бом, бом, бом. Качає паті у такт. Унісон, серцями в унісон. Навіть Жан Лука на яхті сам постирав би лапті під нас. Наш музон. Так, так, під наш музон. Кожна паті як остання, я знову гарно п'яний, нехай. Наливайся, давай, наливайся. Сюди моє кохання, білизну від Армані скидай. Так же краще, так ще краще. Молоді, наше серце пала. Yeah! Усі на паті, знов місця нема. Yeah! Ти руки вгору, давай підіймай і відчувай. Не б'ється серце. Стрибаю в літак, це вже не таксі, це літак. Так, відверто начхати, що зараз неділя чи середа. Так, танцюю всю ніч, бо так хочу. І прошу мене не займати. Із льодом Бакарді, рейбени на очі. Тілема на паті. Відчуваєте цей запах? Ти про що? Я нічого не відчуваю. Принюхайся, так пахне перша сходинка в нашому хіт-параді. О, все, я навіть знаю, який кліп сьогодні займе перше місце. І який це буде кліп? Дуже гарний. То ти хочеш, щоб ми зараз півгодини тягнули час і не розказували, яка далі пісня і кліп, так? Далі... Не ангели, це любов. То ти кохання на запах розпізнаєш. Як я щодо погано знаю. Вітаємо дівчат із перемогою, ну а ти, ходімо, розкажеш щодо чого. Превращали пустоту в искусство. Мы не успели даже обернуться, как раскусали наши губы в кровь. Выключи свет, мы этого хотели, не вылезая долго из постели, жить как в субботу посреди дня.
злочин. Я задихаюсь, путаю строчки, но снова таю, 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 как снег с тобой. Ты словно качели, то поднимаешь, то обесценишь. Я отпускаю все по течению, а ты все споришь со мной, зачем? Не надо, говорю, не надо, надо. Побудь со мной до утра. Твои красивые глаза на грани риска. Не надо, говорю, не надо, надо. Побудь со мной навсегда. Эти красивые слова со вкусом виски. В нашому хіт-параді буде не 10 учасників, а 110, бо так не хочеться йти від вас на цілий тиждень. А я нікуди не піду, залишусь тут і буду у всіх інших хіт-парадах. Нахабність – друге щастя. А перше щастя – вести хіт-парад на всі 100. Дякую, що були з нами. Побачимось за 7 днів.